Тепер йому вже 34, і він нарешті постане перед судом. А 11 років тому зловмисник потрапив у розшук через пограбування киянки. Та на цьому не зупинився. І вже у 2008-му відзначився на Поділлі. У Теофіпольському районі разом з товаришем пограбував жінку, а щоб та сказала, де гроші, навіть облив її горілкою та підпалив. Коли він відвідав матір, там відвідав дружину, як встановили, що вона вже проживала в селі Лютрівка Фіпольського району. Після цього поїхав в місто Кам'янець, де працівниками управління кримінальної поліції, а також працівниками Кам'янець-Подільського відділу поліції був затриманий. Постраждала, потрапила у реанімацію та померла, а зловмисник заволодів її грішми та подався у мандри. Доки його напарник відбував покарання, чоловік переховувався у Криму. Після анексії повернувся до родичів на Хмельниччину. Тут його і зловили працівники поліції. Оголосили попередній підозр за статтею 187 частина 4 Кримінального кодексу України. Це розбійний напад, поєднаний з проникненням в житло особи, а також застосування фізичної сили щодо потерпілого. А ще інкримінується злочин, передбачений статтею 121 частини 2 Кримінального кодексу України. Це заподіяння тяжких тілесних ушкоджень, що потягли смерть потерпілої. З підозрюваним полісмени вже провели слідчі дії та відкрили кримінальне провадження за декількома статтями. Де ви весь цей час переховувалися? В Україні і в Криму. Лісів мало чи що. Я не винен ні в чому. Взагалі ні в чому. Слідство покаже. Нині підозрюваний знаходиться під вартою та чекає на суд. Проте визнати себе винним відмовляється. Тетяна Москальчук, новини телеканал ТВ7+.